Це подія не області, це подія всеукраїнська. Рівень турніру надзвичайно високий з точки зору організації турніру. Не досить часто діти можуть грати в такому прекрасному залі. В таких залах, як правило, проводяться гросмейстерські турніри. Хочу сказати, що серед учасників турніру досить багато талановитих дітей, учасників чемпіонату України. В цілому, якщо говорити про рівень організації турніру, то можна поставити найвищий бал. Це мій самий перший турнір. А хто в тебе був суперником? Деякі суперники були ті, які я знаю, а деякі ті, які не знаю. Більше було тих, яких я не знаю, і тих, які я знаю, я двох виграв, а одному проіграв, якого я знаю.